Білорусі виконували шмат танцювальних творів, які складали самі або запозичували з усяких країн. Це потиспань, мазур, калянок і шмат інших. Особливо популярними були кадрилі. У кожній вёсцы була своя кадрыля. Музыкі з сусідніх вёсках нават спаборнічалі ў выкананні гэтага танца на свой манер. Кадрилі ёсць у рэпертуары нашага ансамбля. Наша кадрыля паходзіць з вёскі Тударова Карэльскага района Бродзенскай вобласці. Таму і называецца яна Тударовская. У нашым ансамблі мы выконваем першую частку, якая называецца «Выхад». Почалося наше дослідження так. Наш педагог Вероніка Альбертівна показала нам відеозапис, зроблений під час фольклорної експедиції студентами Білоруського державного університету культури і мистецтва. Прикладно, у 2000 році разом з жителями вёски Тударова студенти реконструювали тударовську кадрилю. На запису твор виконується в наступному складі: цимбали, скрипка, баян, турецький барабан. Першим виконувалась кадрилю на включенні творився з п'ятими інструментами. Стародавнія цимбали наш педагог набула під час експедиції по Вітебській області. Гэтаму інструменту больш за 100 гадоў. Строй цимбал дыятанічны, дыяпазон больш нізкі, чым у сучасных. Молоткі не абшытыя і больш доўгія. Гук у інструмента вельмі звонкі. У цимбала є спеціальний ремень, каб музика мог чапляць яго за шию. Стародавній шумській гармонік Вероніка Альбертівна набула у майстра з Варвинської області. Тембр гармоніка інший, чим у сучасного баяна. Учить он звонкий, як маленький орган. Оказывается, на силу звуку и тембр впливає особая технологія вводу інструмента. Треба нам не брати больше піаністів. Гармоник легкий, і неї можна грати стоячи. Шмат нового про беларускія інструменти ми даведалися з кніг. Про турецький барабан ми прочитали у книгах дослідчиків фольклору. Барабан буває двох видів – простий і турецький. Барабан простий має древляний або металічний корпус, який з обох боків обтягнутий скурою. А турецький барабан відрізняється тим, що до його додаються металічні талерки, які надають гучанню більш яскравості. Цікаво було поглибити совєти про білоруську народну скрипку. Дивно, але до недавнього часу скрипку не лічили білоруським народним інструментом. А між тим, їх історія на Білорусі налічує не менш 500 років. З монографії дослідчиків ми довідалися, що вироб скрипки на Білорусі початку 20-го століття мав огульні риси. Тому скрипка з вёски Тударова, хутчэй за все, подобна на сучасну. Народная манера игры на скрипці відрізняється від класичної. Народні скрипачі рухаються і пританцовують під час ігри, тому і скрипку тримають по-своєму. Після дослідження інструменту ми знову звернулися до відео. Каб лепш виконати кадрилю, треба було зробити ранжировку. Тональність кадрилі ля мажор. Каб зробити твор більш ярким, ми додали середню частку тональності ля мажор. Тут мелодію ми долучили баян, а на скрипках граємо аккомпанемент. Играючи аккомпанемент, ми стараємося передати манеру цимбал, тому і граємо на відкритих струнах кабулос-банджей і використовуємо прийом підсечка. Замість турецького барабану вчить бубен. Удари по барабану ми замінили ударами по бубну, а у талерки потім ударами об обод бубна. Ми з радістю заховуємо Дослідчикам вдалося зробити унікальне аудіо і відеозаписи, на яких ми бачимо справжніх носьбитів білоруської музичної традиції. Дякуючи гэтым матеріалам, ми можемо докранутися до витоку білоруської народної культури. Ми з радістю заховуємо і зберігаємо узори білоруського музичного мистецтва. Жихари Тударова казали: Музиканти, грайте гучно, каб было чуваць паўсюды. Сустракаецца ансамбль фольклорная скрипка і узорны вакальна-харэаграфічны ансамбль «Жалейка». Тударовская вятковая кадрыля! Выход!